Як організовувався гурт? А взагалі створення? Ну, це так вийшло навіть з подачі польської сторони. Тобто прийшло замовлення, що треба було симфонічний оркестр, естрадний симфонічний оркестр на територію Польщі, на якісь конкретні свята, там замовлення великі, на великих площадках. І тоді так, як почалися там репетиції, об'єднання однодумців, і з того і покотилися. До речі, на сайті написано, що з 2004 року, то, напевно, так і є, тому на наступний рік ми будемо святкувати 10-річчя, і це, я думаю, вже буде такий зовсім інший підхід до концепції проєктів, які будуть привозитись в інші міста, тобто це буде вже якби святкування. Ви частково зі сцени поділилися вже майбутніми планами, все-таки так детальніше, які плани, куди далі, після Чернівців куди їдете? А, після Чернівців у нас, що у нас є, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, так, це кожен тиждень виїзд, і вже домовлено, тобто вже купляються квитки. Коли буде мінятися програма? Щось новеньке? Взагалі в Чернівцях я вже не дозволю собі провести рок-легенди, тому що хіба що через років ще 10, коли вже ми з Сергієм будемо святкувати 20-річчя оркестру «Брейв», то це можливо там привезеться рок-легенди. Є зараз вже робота і вже працюється так вже серйозно, тобто це буде абсолютно інший проєкт. Не дарма я сказав, що запрошую всіх чернівчан, чернівчанок на дискотеку з оркестром «Бревіс». Часто виступаєте у рідному місці? В Рівному? В Рівному? Так, ми от в травні зробили проєкт, і зараз 16 листопада ми маємо відіграти з трибут-командою ACDC з Києва, то ми маємо з ними проєкт так само в Рівному. Оті враження і емоції, які відчуває глядач, слухаючи поєднання рок, оркестру, взагалі пересічним людям, при такому словосполученні там різні образи виникають, ті, що не чули. А що відчувають самі музиканти? Це якась інакша музика, інакше відчуття? Та ні, то інакша музика, інакший підхід до тої музики. Все, основне, щоб професійно зробити і щоб не якби спортити перше джерело, той трек сам, той хіт. Так? Треба зробити так, щоб він не був гірше, ніж виконувалось, навіть якщо це звучить в симфонічному виконанні, в естрадному симфонічному виконанні. Це дуже так відповідально, тому що не кожна річ може лягти під таке виконання. Тому тут треба так добре думати, що спочатку взяти. А як вибираються композиції? Ну, по відчуттю. У мене, повірте, багато композицій зараз лежить просто в ящику. Тобто, ми зіграли, були варіанти, ми зіграли і відчутно, що щось не то. Вроді ж все добре, вроді зроблено все професійно, виконано. Щось не то. Знаєш, ліпше його відложити і приступити до іншого треку. Коли в Чернівцях вас чекати? Ми з Сергієм подумаємо, тоді вирішимо. Я так думаю, що це буде, має бути тепла пора, кінець там весни, початок літа, бо я хочу взяти якісь, я не знаю, денсову велику площадку, там, не знаю, аеропорт, якийсь там ангар здоровезний. Це буде денс такий офпаті, як то кажуть, з діджеями, з фейерверками. Це буде наступний проект.